Знову рада вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Це телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. У Миколаєві відбулось друге пленарне засідання 35-ї чергової сесії міської ради. За земельні питання депутати практично одностайно проголосували пакетом. А от на те, щоб визначитись, чи легітимне засідання, депкорпусу знадобилось 1,5 години. Попри те, що суд поновив на посаді міського голову Олександра Сінкевича, на сесії його не було. Він у відрядженні, пояснила секретар міськради. Взагалі ми зможемо тут працювати сьогодні чи не зможемо? Тому ставити ці питання стосовно затвердження порядку денного або виключення тих чи інших питань, можливо, після того, як ми з'ясуємо, а що у нас за процедурою, взагалі, чому ми тут зібралися, і взагалі, чи повноважний у нас зараз склад і сесія. Депутатський корпус все ж таки визнав сесію повноважною. Головувала на засіданні секретар міськради Тетяна Казакова, яка заявила про наміри скласти свої повноваження. Я поставила Олександра Федоровича в звіст. Я оповістила Олександра Федоровича. Резолюцію я ще не отримала. Ось. Але тут має бути ще рішення сесії. В порядку денному 9 земельних питань. Це проекти рішень відносно надання згоди на відновлення меж земельних ділянок громадянам у Центральному, Інгульському та Заводському районах Миколаєва. Також депутати підтримали письмове звернення до міністра освіти і науки Лілії Гриневич. Щодо безоплатної передачі об'єктів нерухомого майна, права державної власності відокремленого підрозділу Київської державної академії водного транспорту імені гетьмана Петра Канашевича Сагайдачного. Миколаївське професійно-технічне училище «Морехідна школа». Цей об'єкт знаходиться за адресою «Морехідна 2». Також передати у комунальну власність міста депутати просять водну станцію на вулиці Робочій, яка наразі перебуває на балансі Київської академії водного транспорту. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 70 учасників та близько десятка лекцій з історії України. У Миколаєві стартував всеукраїнський семінар «Кузня захисників України». Михайлу 16. Хлопець вже другий рік навчає дітлахів бойового ГУПКУ. Громадська організація, яку він представляє на семінарі, займається патріотичним вихованням молоді. З лекцій планує більше дізнатися про історію своєї країни та передати здобуті знання своїм учням. Вишколюю справжніх воїнів, слідкую за гармонійним розвитком, щоб вони потрошку-потрошку ставали справжніми захисниками вітчизни. Хочу дізнатися багато нового матеріалу, щоб потім з побратимами їм поділитись і покращувати свій рівень майстерності в спілкуванні з іншими людьми. Іван Гавраз 5 років жив в Росії. Втім, коли почалися бойові дії на Сході, разом з родиною повернувся до України. Ділиться, через те, що тривалий час проживав за межами країни, має прогалини в знаннях з історії. Ну, я планую тут дізнатися більше про історію України, так як, ну, на жаль, я мало її знаю. І розказати про тих людей, яких я побачу тут. Тут є цікаві дуже люди, з якими можна обсудити багато тем. Такий семінар в Україні відбувається вже 7-ме. Цього разу зробили акцент саме на історії нашого народу. Організатори впевнені, перш за все країні необхідні свідомі громадяни. В першу чергу при вихованні військово-патріотичного молоді потрібно виховати в першу чергу свідомість, от, розуміння, ідеологічне, скажімо таке, бачення і почуття патріотизму із душі. От. А потім вже давати до руки зброю. Сьогодні ми робимо відкриття цього семінару. У нас буде сьогодні психологічний тренінг, у нас буде сьогодні презентація діяльності бойового ГПК і перша лекція по історії козацтва. Триватиме семінар 3 дні. Лекції учасникам читатимуть викладачі університету імені Василя Сухомлинського. Наступний захід відбудеться у Києві. Тема – домедична допомога. Наталія Забазнова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Наступний випуск вже о 8:30. Обов'язково дочекайтесь.